кінопрокаті лютого 2019-го на фоні фільмів-претендентів на Оскара поціновувачі кіно можуть незаслужено обійти увагою невисокобюджетний британський трилер «Звір». На території України його представляє компанія «Артхаус Трафік». Це приголомшливий дебют 38-річного британського режисера і сценариста Майкла Пірса. До цього він спеціалізувався на короткометражках. Сюжет. Рудоволоса 27-річна Мол, її шикарно грає Джессі Баклі, із заможної родини і з тарганами в голові, ця Мол некомфортно почуває себе в житті і якось за певних обставин знайомиться з таким собі мисливцем-браконьєром Паскалем. У неї і в нього свої скелети у шафах, але між ними спалахує щось схоже на кохання чи пристрасть. Всі події відбуваються на острові, а себто у замкненому просторі, як в морі спокуси. Глядачеві слід спостерігати і відгадувати, хто тут між цими двома звір і чому. На якомусь етапі перегляду трилер починає здаватися надто повільним, але питання, що ж буде в кінці, не дає спокою і втримує увагу глядача. Фільм мені сподобався і я ставлю йому 85 балів зі 100. Тут не чистий трилер в широкому розумінні як бойовик, є елементи детектива, драма, психологічні заморочки. Глядач може віднайти і проблеми міжкласової нерівності, психології маніяка, навіть іммігрантську проблему. Зачіпаються глибокі психічні проблеми, що тягнуться з дитинства, типу булінг. Надзвичайно професійна гра, передусім невідомої рудоволосої ірландки Джессі Баклі, що грає Мол. Відзначимо і Джона Фліна в ролі Паскаля. Обоє славляться в себе на батьківщині як музиканти і до того ж співаки. Та й інші англосаксонські актори, яких зібрав тут Майкл Пірс, грають бездоганно. І на сам кінець трохи про рейтинги картини. IMDb дає зараз 6,8 бали глядацьких симпатій. Рейтинг схвалення кінокритиків на Rotten Tomatoes 93%. Кінопоиск дає 6,6. Не прогавте картину у прокаті. Рекомендую.